2012 рік підсумував голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Каже, керівники районів спрацювали на добру четвірку. Це за п'ятибальною шкалою. Собі ж оцінку не ставив, хоча зауважив, що були як успіхи, так і невдачі. Загалом Прикарпаття у новий 2013 увійде зі 100% ростом виробництва. Обіцяє, що у новому році бюджет не матиме дефіциту коштів. Головне – інтенсивно включитися в роботу. Організувати нормальну роботу підприємств Прикарпаття та ліквідувати виплату зарплат у конвертах – завдання номер один для області в наступному році. Бюджет 2013 Михайло Вишиванюк вважає добрим, хоча деякі цифри не задовільняють його. Якщо б там було 2-3 лишніх мільярда на будівництво доріг, на будівництво шкіл, дитячих садочків, ми б їм місце не знайшли і ми б з ними справились. Правда? Але їх поки що немає. Немає по тій причині, що нам у 2013 році потрібно повернути 9 мільярдів доларів позику, які взяли у 2008-2009 році. Оптимізувати бюджетну сферу – ще одне завдання ставить Михайло Вишиванюк перед керівниками районів. Викидати людей на вулицю не потрібно, каже він. Хто йде на пенсію добровільно – відпустити і одночасно готувати молоді кадри. Є молода людина, досвідчений спеціаліст. Ти дай наразі 25% ставки поділи, хай вона працює. Набирається досвід, а потім 50%, а потім 75%, а потім ці 100% людина пішла. Це для того, щоб формувати хороші кадри. А ще інтенсивно відкривати заклади в край необхідній області. Хосписи, реабілітаційні центри, дитячі садки. Туди на роботу могли би піти навіть пенсіонери. І трішки про кадрові зміни. Кандидатур нових голів районів поки що не називає. А от зміни серед заступників таки відбудуться. Кадрових змін з заступниками, то по крайній мірі, я знаю, що такий настрій має Роман Йосипович Струтинський. Перейти на другу десь роботу, більш спокійнішу, легшу. Відносно пропозиції в гуманітарну сферу. Я не маю нічого проти, але покажіть мені кращу кандидатуру, щоб не міняти шило на мило. Повертається Зварич, а Зварич стане заступником з фінансово-економічної діяльності. Про свою роботу голова обласної державної адміністрації відзвітує і перед обласними депутатами. Проте в кінці першого кварталу. Адже, каже він, все, що зроблено в області, це спільно із депутатським корпусом.